Зібрався ж до України і цей Сіярто, глава МЗС Угорщини, і тут деякі ЗМІ європейські повідомляють, що нібито до посольства Угорщини в Україні надіслали погрози смертю на адресу, власне, Сіярто, очільника МЗС Угорщини, у зв'язку з його також майбутнім візитом до Ужгорода. Видання «Індекс» з посиланням на свої дані пише, що лист надійшов на електронну пошту посольства Угорщини в Україні і написаний нібито українською мовою. У тексті записки, згідно з переказом, автор пише, що українці нібито ненавидять угорську владу за те, що Угорщина робить усе, аби Україна програла у війні. Я би забрав звідси слово «ненавидять», замінив його з політичної коректності якимось іншим. Але, знаєте, дурно пахне від цієї новини. Тому що одна справа ставитись до угорського уряду, а інша справа здійснювати провокації, та ще і підкреслено українською мовою. Я зараз розкажу детально, що там написано, нібито принаймні написано, за даними цього індекса. Але є враження, що попахує російським вкидом. Так от, значить, Україна 29 січня влаштує нібито цьому Сіярто вибуховий прийом і рекомендує починати приготування до похорону. Записка завершується словами, що Бог пробачає, але українці – ні. Якщо дійсно, не дай Боже, хтось додумався цим пропагандистам таке от підсунути, я маю на увазі главу угорського МЗС, окрім як російським пропагандистом, я не знаю, як його назвати. Принаймні на 2/3 ставки він працює саме на російську пропаганду. Таке враження. Але якщо, не дай Боже, хтось дійсно до цього додумався, це була дуже погана ідея. Тому що, ви ж бачите, що відбувається. Одразу розгорається істерія в Європі, на Заході, де Україну вони намагаються представити, а в Росії, в російській пропаганді яка істерія починається, де Україну намагаються представити нібито недружнім таким до Сіярто, нібито агресором. І от держсекретар угорського МЗС у своєму Фейсбук заявив, що ця нібито погроза не стримає Петра Сіярто від представництва інтересів Угорщини. Тобто все-таки їде. Аж, знаєте, аж сорочка рветься. Я зробив обмовку про те, що не варто так робити, але я не вірю все-таки, що хтось додумався. Я не вірю, я бачу, що дуже швидка реакція і, ми їдемо в Ужгород. Ми героїчно їдемо до Ужгорода, пишуть угорці, угорське МЗС вустами свого Менцера з держсекретаря угорського МЗС. І все-таки він, міністр їхній цілий, поїде до Ужгорода. Польський прем'єр атакує позицію Угорщини, яка виступає за мир з неприйнятними заявами, а глава МЗС Петер Сіярто отримує погрози смертю. Хто вважає, що міністр закордонних справ Угорщини злякається, не знає Петера Сіярто. Уявляєте собі? Герой. Мабуть, героєм України його так, він собі задумав, що його будуть вважати. Для мене великою загадкою залишається, чому ці двоє досі їдуть до України. З емоційної точки зору, я думаю, всі розуміють, про що я, чому ми їх приймаємо, але з точки зору прагматичної, а ми маємо бути прагматиками, бо нам перемога найважливіша, а емоції, вибачте, це не шлях до перемоги. Нам потрібно ухвалювати рішення. На якій основі ухвалюються зараз рішення про прийняття цих персонажів з Угорщини та Словаччини в Ужгороді? Зараз будемо розпитувати у Володимира Фесенка, політолога, він уже на зв'язку. Пане Володимире, доброго вечора і слава Україні. Героям слава, вітаю вас. От поясніть нам, будь ласка, як фахівець у цих справах, який сенс запрошувати зараз до України, в принципі, цих двох персонажів? Ясно, що, мабуть, запрошували Орбана, президент Зеленський не раз про це говорив, але вони погодились відправити свого Сіярто. І от іще питання щодо Ужгорода також бентежить, бо ми ж прекрасно розуміємо, що в фантазіях деяких особливо обдарованих угорських імперців, окремих, звісно, нібито це місто є їхнім.
Ні, ну фантазувати вони можуть все, що завгодно, і у Орбана особливо, Фіца це трохи інакша історія. У Орбана безумовно є прояви таких, я б сказав, постімперських комплексів, мрії про відновлення Великої Угорщини, і він дійсно хоче контролювати, ну як мінімум, угорську меншину на території України. Він прагне, щоб був створений такий певний особливий статус для угорської меншини в Україні. От як росіяни хотіли особливий статус для ОРДЛО, в чому там була сутність їх пропозиції, їх позиції, щоб формально в складі України, а підпорядковувалось все це Москві. От щось подібне є і у Орбана. Але чому ми все ж таки маємо вести з ними переговори? І Орбан, і Фіца – прем'єр-міністри двох європейських країн. І вони так чи інакше впливають і на спільні європейські рішення. Поки в Європі діє принцип консенсусу в ухваленні більшості важливих, найбільш важливих рішень, ну ігнорувати це не можна. До речі, принцип консенсусу діє і в НАТО. І Фіце про це нагадав в своїй заяві, що він скаже нашому прем'єру, що вони будуть проти членства України в НАТО. Ну, да, ми до цього готові, що будуть країни, які блокуватимуть наш рух до НАТО, і треба буде шукати тактичні інструменти, яким чином нейтралізувати цю блокаду. От Орбан теж погрожував заблокувати початок переговорів з Україною про наш вступ до Євросоюзу. Але європейські партнери, справжні європейські партнери України знайшли варіанти, хитрі тактичні варіанти, як нейтралізувати цю блокаду. По грошах він ще блокує. От рішення по 50 мільярдах євро для України на 4 наступних роки, таке стратегічне фінансування нашої країни, Орбан поки що заблокував. Але от якраз 1 лютого має бути засідання Європейської ради, на якому буде вирішуватись це питання. І наскільки повідомляють засоби масової інформації, Орбана вже попередили. Або він все ж таки погодиться в обмін на певні поступки для Угорщини, погодиться на це спільне європейське рішення щодо допомоги Україні, от про виділення 50 мільярдів євро, або рішення буде ухвалено без нього. Там будуть шукати просто інший формат рішення, як це зробити. І є як мінімум 3 сценарії, як обійти оце умовне вето Орбана. По Фіца тут інша ситуація. Фіца, я думаю, копіює значною мірою Орбана і піднімає свої ставки, теж хоче шантажувати Україну, нагадує про свою особливу позицію. Єдине, от зараз я завершу, про що треба розуміти, будуть переговори. З Орбаном переговори будуть про організацію, не з Орбаном, а з Сіярто, з міністром закордонних справ Угорщини, про організацію зустрічі між президентом Зеленським і прем'єром Орбаном. Немає ілюзії, що ця зустріч може не дати результатів. Але нам важливо продемонструвати готовність до діалогу, до пошуку взаємоприйнятних рішень, компромісних рішень і по правах угорської меншини, і в питаннях європейської інтеграції України. Ми це не для Орбана робимо, а для наших європейських партнерів. Ми демонструємо, ми готові шукати компроміси. Чи готовий Орбан? Не готовий, значить, не наша провина, не наша проблема. Але ми маємо використати всі можливості. В принципі, схожа ситуація із Фіцо. Тут зустрічаються 2 прем'єри. Більше буде увага економічним питанням. А Фіцо хоче це використати в більш широкому контексті. Цього не треба боятися. Я думаю, що ми маємо теж підготувати гнучку нашу позицію, але з асиметричними теж рішеннями, які можуть стосуватися наших стосунків з Словаччиною. Не конфліктувати, але продемонструвати, що у нас є свої козирі, є свої аргументи. Тому переговори важливі, їх треба проводити. Якщо та сторона не захоче домовлятися, разом з нашими партнерами будемо шукати і інші інструменти. І остання теза щодо погроз на адресу Сіяр. У мене велика підозра, що це провокація російських спецслужб. От стиль.
Свого часу, я нагадаю, для того, щоб розсварити нас з поляками, російські спецслужби організовували напади, підпали на дипломатичні установи, на консульські установи Польщі. Те ж саме з угорцями нас питались сварити, теж були провокації, під виглядом українських націоналістів, нападати на або на символи, або на дипломатичні установи сусідніх країн, щоб нас з ними розсварити. І зроблено це спеціально під зустріч Сіярта, щоб створити конфліктний фон, виставити нас в негативному світлі. Тому це з дуже високою вірогідністю провокація російських спецслужб. Такий собі пас зробили для Сіярта, але я думаю, що так чи інакше це на хід переговорів не вплине. Пас, про який нас просили європейські партнери, щоб їм полегшити життя і не платити, наскільки я розумію, зайві 10-15 мільярдів євро цим не зовсім політично адекватним персонажам. Це інше. Оскільки ви зачепили цю тему, Орбан же, шантажуючи Україну, він вибиває гроші з Єврокомісії. Гроші, які заблоковані там. А чому вони заблоковані? Тому що уряд Орбана постійно порушує європейські правила. Він нас критикує, каже, ми не готові до членства в Європейському Союзі і так далі. А насправді зараз найбільш антиєвропейською силою всередині Європейського Союзу виступає уряд Орбана. Є постійним порушником цих правил. І в Європейському парламенті вже є ініціатива про те, щоб задіяти, врешті-решт, 7 статтю договору про Європейський Союз, згідно з якою країна, яка постійно порушує правила і стандарти Європейського Союзу, вона може бути тимчасово позбавлена права голосу. І деякі джерела повідомляють, що Орбана попереджають, якщо він буде і далі блокувати українське питання, допомогу Україні, в тому числі і військову допомогу, не тільки фінансову, буде блокувати переговори з Україною і санкції проти Росії, то тоді Європейський Союз змушений буде задіяти статтю 7 проти уряду Угорщини.